кажуть. Ви прокидалися щодня від свекрухи, яка сиділа у вас біля голови та читала оголошення про роботу. Що невістка чужа кістка? Що ця похована зділа в житті? А свекруха справжній монстр. Іра, пусть у тебе язика цокне. Подвічний конфлікт. Правда, що свекруха вибила двері, коли ви з чоловіком займались сексом? Та хто насправді? Уже надоїло. Не дає нормально жити. Ви навмисне зводили наклеп на свекруху, аби розсварити їх із сином. Детектор брехні. У понеділок о 19:00. Прем'єра на СТБ.